23 травня, 8:00, на часі новини. У студії Надія Драганчук. Доброго ранку. Сьогодні частково обмежать рух транспорту на центральних вулицях Хмельницького у зв'язку з ходою колони курсантів Національної прикордонної академії імені Богдана Хмельницького та учасників АТО до Дня Героїв, яка розпочнеться о 18-й годині. Про це повідомила інспектор патрульної поліції у Хмельницькій області Людмила Гара. За її словами, водіям слід заздалегідь планувати маршрут і паркувати автомобілі на шляху колони за 10 метрів до пішохідних переходів. Рух колони відбудеться за наступною схемою. Майдан Незалежності, вулиця Гагаріна, вулиця Кам'янецька, вулиця Подільська, вулиця Соборна, вулиця Проскурівська та закінчить рух колона біля кінотеатру імені Шевченка. Патрульні будуть забезпечувати пріоритетність руху колони за наведеною схемою руху. Також просимо усіх водіїв неухильно дотримуватись правил дорожнього руху та на перехрестя вулиця Проскурівська, Соборна, вулиць Проскурівського підпілля, Проскурівська та вулиця Грушевського, Проскурівська, не паркувати свої транспортні засоби на перехрестя. До відкриття другого всеукраїнського фестивалю гончарства «В колі друзів» готуються у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Він триватиме упродовж 3 днів – з 26 до 28 травня. Зараз у фортеці домуровують гончарну піч, у якій випікатимуть кераміку. Що запропонують учасникам та гостям заходу, знає Ольга Нісміянова. У Меджибиському замку мурують гончарну піч за кілька днів на всеукраїнський фестиваль гончарства. Сюди з'їдуться гончарі зі всієї країни. Ми будемо проводити майстер-класи. Кожна людина зможе посидіти за кругом, зробити якусь річ, взяти участь у випалах. Ми будемо цього року випалювати у дровяній печі вироби, ми будемо випалювати за японською технікою раку. Микола Величко розповідає, подільська кераміка відрізнялася від всіх інших мискою. Свого часу було дуже багато осередків подільської миски. Кожен осередок відрізнявся від іншого своїм орнаментом, способом нанесення цього орнаменту, якоюсь стилістикою виготовлення. І в нас на Хмельниччині була смотрська кераміка. А цього року під час розкопок у містечку Меджибіж була знайдена автентична меджибіська миска. Миска була знайдена безпосередньо на місці виробництва, тобто біля горна. В цьому році ми повністю розкопали цей двокамерний гончарний горн, який поки що ми датуємо 19 століттям. Як розповів директор Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олег Погорілець, меджибіська миска виготовлена у техніці ритування, непритаманній для подільської кераміки. Аналогічні миски нині роблять у Косові. Ми теж довгий час вагалися, чи це меджибіська миска чи ні, до того часу, поки ми на території містечка не віднайшли біля горна, там, де випалювали такі миски, точно такі самі миски, ну, з іншим тільки трошки орнаментом. І вони, саме головне, були не випалені повторно. І це дає нам можливість стверджувати про те, що Меджибожі на початку 19 століття саме виробляли такі миски. Випалювати подібні миски відтепер будуть і в Меджибіжській фортеці. Уже під час фестивалю «В колі друзів» організують конкурс на їхні кращі відтворення. Фестиваль у замкові триватиме з 26 до 28 травня. Цьогорічний за ліком другий. Ольга Нісмянова, Володимир Паламар, Юрій Чорний. Новини «Поділля-Центр». Кращого за професією водія обиратимуть сьогодні у Хмельницькому. Свої вміння демонструватимуть 17 учасників. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора Вищого професійного училища номер 11 Василь Селізар. За його словами, конкурс розпочнеться об 11:00 саме на території цього закладу. Змагатимуться поліцейські, надзвичайники, перевізники фур і водії громадського транспорту. На місці працюватиме і наша знімальна група, тож подробиці розповімо у денних випусках новин. Наразі це все, що встигаємо вам повідомити. Побачимось вже о 8:30 і гарного дня!